Понад 8 сотень вояків втратила російська армія за добу, що минула. Також українські воїни знищили ворожий літак, 8 танків та 4 артилерійські системи. Загальні ж цифри станом на 3 березня, за даними Генерального штабу, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення наші захисники ліквідували більше як 151 379 російських окупантів. Ворог втратив 3405 танків і 6673 бойові броньовані машини. На 2402 одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем. Реактивних систем залпового вогню – на 484 одиниці. Наші воїни відмінусували 247 одиниць засобів ППО. Українські захисники приземлили 301 ворожий літак та 288 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога стало менше на 5281 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів, 2061 безпілотний літальний апарат та 873 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 230 одиниць. Дані уточнюються. Цього ранку, як і 21 лютого, на зупинці перебували мешканці Херсону. І, на жаль, деяким з них так і не судилося стати пасажирами громадського транспорту. Був приліт попереднього з Град. Прилетіло, є жертви, 6 загиблих, ще 12 поранених. Молоді люди просто чекали на зупинці свого автобуса. Щодня росіяни демонструють нехтування правил ведення війни, не притаманні їм ані будь-які моральні цінності та просто здоровий глузд. Оскільки під їхній вогонь все частіше потрапляють суто цивільні об'єкти. Позаду мене один з херсонських медичних закладів. Як ми бачимо, ракета прилетіла прямо у стіну закладу. Тут ніяких військових об'єктів немає, в принципі. Тут просто лікарі, їхні кабінети. Ми запиталися у охоронця, він казав, на щастя, пощастило, і це був приліт в обідній час, і тому постраждалих тут немає. І як завжди, росіяни мають виправдання своїм нелюдським вчинкам. Але банально, покидьки просто мстяться за відступ з Херсону та спротив місцевих мешканців. Вони почали розганяти наратив, як тільки почалися обстріли, що дивіться, тепер будемо обстрілювати місто, а коли ми тут стояли, то місто не обстрілювалось. Ну, звісно, місто не обстрілювалось, тому що нашим хлопцям немає ніякого сенсу стріляти по цивільним об'єктам, ми цього взагалі не робимо, ми стріляємо точно, наші хлопці професіонали. Не оминають ворожі снаряди і житлові будинки. Наталя й досі не може оговтатися від любові й турботи російських освободітелів. Коли був прильот, стояла біля відкритого вікна. Волною відкинула аж до кухні. Вирвала серьгу з уха, осколка вон скільки повитаскували з руки. У мене дитина інвалід першої групи. Я її досі, от за ці 5 днів, я її не можу заспокоїти. Такий страх, що це дуже важко, дуже. А навіщо по нашим домам, там, де люди цивільні, це великий гріх. А зараз криють страшно. І по больницям. Я не можу розуміти цього. Навіщо? Навіщо? Попри жахи окупації та щоденні обстріли, Наталія вірить, що невдовзі у їхньому місті завдяки перемогам Збройних сил України буде безпечно. А російські нелюди отримують заслужену кару. Ми це так чекаємо, ви собі навіть не можете представити, коли наші хлопці будуть тут, коли я зможу поїхати на могилу до свого брата, він там помер у Железному порту. Хай їх уже Бог убере з цієї землі, вони не мають права жити. На думку військових, обстріли стали особливо цинічними у зв'язку з відсутністю значних військових здобутків росіян. Кожен день і чутно вибухи навіть зараз, в принципі, вони не перестають вже сутки. В основному це міномет. Цими обстрілами вони намагаються погіршити моральний стан місцевого населення, але херсонці незламні, вони вже багато чого пережили в своєму житті і переживуть і це. Не лише незламні, а й людяні. Наразі в місті проблеми з водо- і газопостачанням, тож херсонці допомагають одне одному, а місцева влада відновлює знищену інфраструктуру. Чимало у місті волонтерських організацій. Попри небезпеку, вони доправляють містянам найнеобхідніше. Страшно, але ж люди не будуть сидіти без води, тому треба допомагати.
піхотинці, БПЛАшники, артилеристи – ці люди часто не знають один одного. Проте результати їхньої спільної роботи тішать нас щодня. Сьогодні працюємо з хлопцями з Князівської бригади. Власне, зараз буде відбуватися бойова робота. Хлопці, як настрій? Настрій супер. Ну то що, готуємось до роботи? Готуємось, завжди готові. Плюс. Командир граду Віталій за 4 роки на війні бачив чимало і вивів свій рецепт перемоги. Складного тут нічого немає. Злагодженість екіпажу, довіра до свого екіпажу, як до самого себе. Аби кожен снаряд влучно долетів до ворога, екіпажу чи не миттєво доводиться прораховувати в умі десятки задач. Тож я, як справжній гуманітарій, лише спостерігаю, як екіпаж наводиться і робить залп. Хлопці зізнаються, що часто навіть не знають, які саме цілі знищують. Мають лише координати. Нам іноді навіть не кажуть, які цілі враження. Збільшого піхоту. Збільшого не даємо просуватися піхоті, щоб наша піхота працювала. Алгоритм знищення противника складний, але вже відпрацьований до автоматизму. На війні головне – співпраця. Поодинці піхота або важка техніка погоди на полі бою не роблять. Артилеристів називають богами війни, але ж територія не вважається звільненою, поки туди не зайде піхота. У мирному житті менеджер, а нині піхотинець Князівської бригади Максим наголошує, під прикриттям артилерії вони набагато впевненіше просуваються вперед. Піхота в першу чергу бачить, як артилерія працює по ворогу і розуміє, що коли їй прийдеться йти вперед, то роботи буде менше. Для артилеристів піхотинці не лише побратими, а ще і очі на полі бою. Як каже військовослужбовець Роман, саме ці очі вказують на цілі, що треба знищити. Противника також є артилерія. Ми бачимо, чуємо виходи, ми бачимо техніку і коригуємо нашу артилерію по техніці, по різному. І виходить так, що наша артилерія робить свою роботу найкраще. Для перемоги над ворогом, впевнені армійці, має бути єдність і спільні прагнення. Артилерія – боги війни. Піхота – теж боги, теж війни. Прийшли вони у нас в основному з їх тероборона. Нам більше їх передавала, плюс те, що наші збройні сили їх, так би мовити, віджали. Частина прийшла з Київської, Сумської, Чернігівської. Я навіть служив на початку, як ми ще були на ППД із товаришем. Він сам навіть їх трофеї, він навіть відео мені показував, ось вони, ось я тут на ньому, це там два Т-90-ка в них є, як вони їх там забирали. В основному це ті машини, які йшли на наступ. На Київ, на Чернігів, на Сум. Тут вони залишилися в нас. Після були машини, які просто своїм ходом прийшли. Були машини, які потребували незначного там ремонту. Є які капітально, допустим, були ті, що на Київському напрямку стояли, машини там були розбиті катки, там понятно, що ми їх там це все замінювали. Ну, не конкретно наш підрозділ, але хлопці замінювали. Так вони і дісталися. Ну, це модернізований танк 72Б3. В принципі, машина хороша, маневрена. Тут зараз до нас на ремонт поступив з значними стечу масла, не гріється двигун, зараз цим займаємося. Та ця машина вже відстріляла, дай Боже, не один боєкомплект. Вона там не спували в неї дрова вкидати, як то кажуть, цю втовку. Машина бойова, вона вже відстріляла, мабуть, стільки вони там з неї на полігонах не відстріляли. Оскільки ми в їхню сторону там привіті передали з неї. Та повернули їм їхні ж подарунки. Навіть прийшла машина з боєкомплектом. Їхні кулешно-фугасні, кумулятивні, навіть були управляємі. Це в них там все їх, не знаю, вони хоч і вважаються неефективними, тому що це треба конкретно вчитися. Ну, тим більше в них були ці управляємі ракети.